А реально класні емоції, подвигалися, порухалися, погодка дуже офігезна, шикарна. Як вам новий прикидон? Не вистачає шляпи вчорашньої, але реально було багато емоцій, багато позитивчика, всі відпочивши на драйві. Ну, а взагалі атмосферка дуже шикарна. Зараз, якщо вийде, підемо, подивимося виставку собака. А ти поки що переходь в шапку профіля, підписуйся, буду всіх рад бачити. І до нових зустрічей. Завжди будь на позитивчику, не слухай інших, не дивися те, що там хтось базікає, щось там пиздить. Якщо чесно, пизділи і будуть пиздіти, нікуди цей пиздьош не дінеться, так що давай бодрячком і до нових зустрічей з ярчайшим. Так що, якщо є бажання, підтягуйся в команду арматурщиків, по вихідних збираємося інколи, так що буде класно.